19 серпня музей суднобудування і флоту запрошує поціновувачів морської тематики на виставку «У царстві Нептуна». Помилуватися нею можете щодня з 9.30 до 17.30, окрім понеділка. Що ж приховує володар морів? Хочете гарно відпочити перед новим робочим тижнем? Тоді 20 серпня завітайте до театрального дворика Миколаївського художнього академічного російського театру. Там на вас чекає сальса-вечірка. Маєте можливість вивчити нові танцювальні рухи і поспілкуватися з цікавими людьми. Початок о 19 годині. На 24 серпня запланований масовий забіг у вишиванках. Почнеться він о 9 на центральному стадіоні. Хочете яскраво привітати країну зі святом і зробити гарні фото? Тоді вам не можна пропустити цей захід. Одягайте свої найкращі вишиванки і приходьте за новими враженнями. Того ж дня о 16 запланований ще один не менш яскравий фестиваль. Зможете розфарбувати своє життя фарбами Холі. Місце зустрічі – парк активного відпочинку Драйв. Фарбу зможете придбати на місці у організаторів. Запам'ятаєте цей день. А вже 25 серпня маєте можливість культурно провести вечір, бо Миколаївський художній академічний російський театр ставить для вас виставу «Тато в павутині». Історія про таксиста Джона Сміта, який веде подвійне життя. Та настає час, коли йому загрожує викриття. Чи вдасться чоловікові врятуватися, дізнаєтеся у п'ятницю о 18.30.